Україна проти Януковича, і ми матимемо достатньо велику кількість підписів для того, щоб розпочати судовий процес. Судовий процес, звичайно, більше морально-політичний, оскільки для того, щоб почати процедуру імпічменту, мусимо мати 226 голосів в Верховній Раді України. Для того, щоб мати 226 голосів, треба мати відповідні результати на виборах. Але тим не менше, коли мільйони людей підписуються за те, що команда або режим Януковича здійснює злочини проти людей, це буде достатньо важливим фактором і в подальшому процесі, коли почнеться процедура імпічменту. Ви знаєте, що за Конституцією процедура розпочинається, коли 226 народних депутатів голосують за початок цієї процедури. Тому я переконаний, що в новому парламенті перші наші рішення – це проголосувати закон про процедуру імпічменту і почати цю процедуру. Я реально дивлюся на речі, ми не матимемо 3/4 в парламенті, щоб її завершити, але сам факт, що на виборах програє партія президента з усім адмінресурсом, що після виборів розпочинається вперше в історії України процедура імпічменту, це дасть нам можливість вийти на дострокові президентські вибори і змінити президента і його режим уже в 2013-му, я сподіваюся, максимум у 2014 році. Тому активність наших громадян в області є досі доволі важливою нам подальшому. Ми сьогодні в кожному районі виставляємо такі палатки, починаємо процедуру збору підписів. Ми розуміємо, що провокації, які тут будуть, сумно тільки, що залучають державних службовців. Державні службовці наші гроші ж отримують. І якщо вони отримують гроші з бюджету, хай сидять уже в цих кабінетах, пишуть якісь записки. Використовувати державних службовців для того, щоб вони заважали проведенню мітингу, було б неправильно. Бачите, Черкащина в нас сумна область. Спочатку міліцію використали, щоб розігнати мітинг і поламати руки, і побити наших колег. Тепер службовців, чи вчителів, чи медиків використовують, щоб плакати тримати і боятися сказати своє прізвище, хто і за що їх сюди прислав. Я думаю, що ми пройшли не одну провокацію і в кучмівський період, і пройшли не одну провокацію в януковицький період. Я переконаний, що все буде нормально, якщо ми підготуємося до виборчої кампанії, і тоді не просто лозунги «Україна проти Януковича» чи «Черкащина проти Тулуба». Тоді реальні дії дадуть можливість нам звільнити Черкаську область. Я зараз з колегами підписуюсь в документі і сподіваюся, що ми почнемо активний збір підписів. З Богом! За Україну проти Януковича, за Черкащину без Тулуба.